Така життєво необхідна автівка швидкої днями відправиться на передову. Гроші зібрав шведський коваль Людвіг Одман. Аби заробити майже 7 тисяч євро, продавав копії власних малюнків. Їх творив у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Чоловік зізнається, за олівець взявся у найважчий для України період, коли рашисти несподівано напали на суверенну державу. Коли почалася війна, я почав малювати, аби сконцентруватися хоч на чомусь, бо в перші дні я не міг спати, їсти, нічого не робилося. І це було як арт-терапія. Я почав просто малювати, слухав телебачення і всі свої переживання від почутих новин зображав на папері. Понад 60 малюнків саркастичних, жорстких, тривожних і болючих вийшли з-під олівця коваля. Але сховати свої роботи в шухляду стола, каже Людвіг, не дала дружина. Вона, до речі, родом з Івано-Франківська. Дружина каже, може ми їх продамо? Я спершу заперечував, кому це потрібно. Але вона переконала, і ми виставили фото в Фейсбук і Інстаграм. І по реакції зрозуміли, що люди хочуть підтримувати Україну і готові ці малюнки придбати. Тому ми зробили по 30 копій кожної з цих творчих робіт з авторським підписом і виставили на продаж. І на диво їх буквально розмили. Продавав копії картин Людвіг по 35 євро і вже незабаром зібрав понад 7 тисяч. Виторг спрямував на придбання необхідної на фронті швидкої. Це вже восьма автівка, яку відправляє на передову об'єднана спілка майстрів з металу зі Швеції та Норвегії. Більшість із них фестивалили в Івано-Франківську на традиційному святі ковалів. Ми завдяки нашим друзям-ковалям відкрили Ковальський фронт. І скажу вам, що це дуже велика потужна сім'я. Завдяки от роботам навіть нашого коваля Людвіга Олдмана, який малював картини, він для себе встановив таку хроніку, щоденну хроніку, що відбувається на Україні, малював картини, продавав їх і назбирав в тому числі на цей автомобіль. Людвіг зізнається, всі ці роботи дорогі його серцю. У кожну він вкладав свій душевний біль і внутрішні переживання, але найважче далася ось ця. Так, ось ця, де жінка біля зруйнованого будинку. На подвір'ї розбита російська техніка і ходять кури. Такий страшний контраст смерті і життя. Хоча, думаю, моя найважча робота попереду. Я був у Бучі, Ірпіні і Бородянці. Я на власні очі не з новин побачив всі ті жахіття. Тому, повернувшись додому, я все це виллю на папері. Він має намір надалі малювати і продавати свої роботи, а виручку направляти на допомогу українській армії, аби хоч в такий спосіб наблизити перемогу країни, яку вважає рідною. Ольга Смага, Геннадій Томнюк, новини на Вежі.